Мої друзі знайшли дуже красивий, чудовий гриб. І попросили, щоб я запитала в своїх підписників, що це за гриб. Почала розбирати. Така красива махрова золотиста шляпка переливається на сонечку, ну ніби квіточка якась. Починає проростати з такого мішечка, далі йде тоненька ніжка і красива шляпка махрова. Розібралися, друзі, це не їстівний гриб. Називається болбітус або бальбікій золотистий. Він росте все літо і до середини листопада. Зростає переважно на гною або сильно удобреному ґрунті. І навіть, кажуть, іноді на траві. Наші друзі знайшли їх у нас в балці. Як я вам розповідала, балка – це яр. На Дніпропетровщині всі яри називають балками. І ось йому все тут чудово. Подивіться, яка чудова шляпка, але, друзі, він не їстівний. Красивий, але не їстівний.